Всі вони прийшли сюди заради одного – згадати події 75-річної давнини та вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя, захищаючи рідну землю. Урочистості на Алеї Слави розпочинаються із запалення вічного вогню та хвилини мовчання. Точних даних про кількість людей, які загинули за мир на Запорізькій землі, невідомо й досі. Зараз у живих залишились лише 13 визволителів міста, семеро змогли бути присутні на пам'ятному мітингу. Саме їм сьогодні за мирне небо над головою дякували запоріжці. Адже вони є прикладом для своїх нащадків. Ваш подвиг, ваше вміння, ваша віра в те, що наша Україна буде визволена, і сьогодні надихає наших хлопців і дівчат, які боронять на сході нашої країни наші рубежі, це передається в покоління, це передається з генетикою, тому що ми українці. Ми хочемо з вами жити в вільній країні, вільній, суверенній і незалежній. І так воно буде. За мужність та героїзм ветеранів-визволителів нагородили ювілейними медалями. На завершення мітингу запоріжці поклали до пам'ятника квіти. Марина Тітова, Володимир Кіт, телеканал Z.